Як пов'язані історія і простір? Як з'явилися карти? Історію іноді називають подорожжю не лише в часі, а й у просторі. Відтоді, як люди почали пізнавати світ, подорожувати, вони прагнули відтворити простір, який побачили у вигляді малюнка. Так з'явилися карти. Карти спочатку були недосконалими, тож мандрувати за їхньою допомогою було складно. Сьогодні ми маємо у своєму розпорядженні зйомки планети з космосу, тому цікаво розглядати стародавні карти, на яких світ зображено як один острів, що омивається океаном. Про сучасні карти і не тільки. Із часом люди навчилися точніше відтворювати місцевість, створили систему умовних позначок, які відображали реальний простір на карті. Сьогодні існують різні карти – політичні, на яких позначають сучасні держави та їхні кордони, синоптичні, на основі яких складають прогнози погоди, географічні, за допомогою яких ми ознайомлюємося з природними умовами, корисними копалинами, розвитком транспорту, а є ще навчальні цікаві карти. Таємниці історичної карти. Історія тісно пов'язана з географією, адже кожна історична подія, крім дати, має місце, де вона відбулася, і може бути позначена на карті. Таку карту називають історичною. Історична карта має власну мову і відкриває свої таємниці лише тому, хто вміє її прочитати, тобто розшифрувати. А для цього необхідно уважно роздивитися умовні позначення до карти. Їх називають легендою карти. Як правило, вони розташовані в нижньому куті. Обов'язково треба звертати увагу на підписи та кольори. Мета історичної карти – за допомогою умовних позначок і знаків відобразити історичні події. Варто запам'ятати, карта – зменшене зображення на площині земної поверхні або її частини. Історична карта – зображення історичних подій на географічній карті. Легенда карти – умовні позначення до карти. Як визначаються кордони держав? Становлення будь-якої держави – процес тривалий, бо потребує формування території, визначення кордонів та їх погодження із сусідніми народами. А чи запитували ви себе, як визначаються кордони держав, лінії, які визначають межі території держави? У минулому кордони не мали чітко визначеної лінії, їх приблизно визначали оборонні та контрольні пункти, фортеці, сторожеві вежі, розташовані на перехрестях важливих доріг, річкових переправах, у гірських долинах. У ті часи кордон був більш умовною лінією, визначеною на папері. У світі небагато кордонів, які залишилися незмінними протягом століть, наприклад, кордони між Францією та Іспанією, Португалією та Іспанією. Сучасні кордони зовсім не схожі на кордони минулого.